Як відкрити власний бізнес і витратити якнайменше зусиль на його реєстрацію? В Україні почав працювати сервіс «Start Business Challenge», де кожен підприємець-початківець може отримати консультацію щодо перших кроків. Інфосервіс допомагає підприємцям розібратися із необхідними документами та процедурами для легального відкриття власної справи. Для початку необхідно пройти простий тест. За його результатами сервіс створює алгоритм, до яких установ слід звернутися підприємцю для реєстрації свого бізнесу. До «Start Business Challenge» долучилися вже 15 міст України. Ви хочете створити свою нову кав'ярню чи парикмахерську? І питання, які для цього потрібні дозволи, як створити підприємство, які потрібно пройти кроки для цього, щоб можна було б займатися своїм власним бізнесом. Ця платформа чи цей сайт надає можливість дуже просто зрозуміти, які вам потрібні дозволи, які кроки треба зробити, в якій черзі треба зробити ці кроки, щоб створити свій власний бізнес.